На підсумковій прес-конференції за 2009 рік голова обласної державної адміністрації Микола Палійчук повідомив про вкрай напружену фінансову ситуацію в області, яка склалася на сьогодні. Найперше, я хочу привітати всіх з наступаючим Новим роком, з наступаючими святами Різдва Христового, побажати вам доброго, міцного здоров'я, вам, вашим родинам, вашим близьким, щоб все було гаразд. І кожен наступний рік ставав легшим і приємнішим, бо так як ми закінчуємо 2009 рік, напевно, таких років і в державі, і в області не було ще за часів кінця 90-х, коли була криза невиплати заробітної плати. А ситуація сталася на сьогоднішній день таким чином, що на ранок на 9-ту годину Івано-Франківська область недоотримала майже 150 мільйонів гривень дотації з державного бюджету. Це дотація, яка була розпланована на грудень місяць. Ми отримали 33% всього, 150 мільйонів недоотримали. Це значить, що є певна загроза, що наші люди підуть у перед новорічну відпустку без грошей. Я постараюсь зробити все, щоб цього не допустити. Сьогодні були прийняті відповідні рішення обласною радою. Всі депутати, які були в залі, проголосували за ці звернення, тому що 113 мільйонів зі 150 майже, які ми не дотримали, це заробітна плата наших людей. Також значна сума у цих коштах – це проплата за енергоносії. Газ, електрику, інші комунальні послуги, що також несе певну загрозу, що, можливо, будуть відключення. Але я просто інформую вас, що така ситуація склалася. Я постараюся зробити все, щоб максимально коштів ми направили на заробітну плату і не залишили наших людей без грошей до свят. Ми грудень місяць і попередні місяці працювали в режимі економії. Власні надходження по 11 місяців ми виконали. Навіть є перевиконання близько 4 мільйонів. Думаю, що і грудень буде виконано. Тобто ми почали економити і весь ресурс направляти на заробітну плату. І по значній частині районів і міст області заробітні плати, аванси проплачені практично всюди і будуть завершені виплати за рахунок власних коштів. Але все ж таки без дотації нам буде майже неможливо це зробити. Ще одна неприємна річ, яка є в кінці року, і вона не допомагає нам приймати рішення, працювати, це блокування всіх казначейських рахунків. Такого не було взагалі ніколи. У нас на рахунках сільських, селищних, міських, районних рад, обласної ради стоять кошти. І, припустимо, гроші є в сільській раді, яка продала земельну ділянку, поміняла вікна в школі чи в дитячому садіку і має розрахуватися. Несе платіжку в казначейство, це її банк. А казначейство не проводить платіжку, свідомо її блокує. Нас на сьогоднішній ранок таких платежів назбиралось 55 мільйонів гривень. Платіжки стоять в казначействі, казначейство не проплачує. Я сьогодні, згідно указу президента, підписав розпорядження про створення робочої групи, в тому числі правоохоронні органи. Ми будемо сьогодні йти до казначейства, робити перевірку і наказувати тих людей, чиєї вини не здійснилися проплати. Ми не заплатили за виконані роботи, люди на підприємство знову ж таки недоотримали надходження, не заплатили зарплату своїм людям. А це, знаєте, як отака принцип доміно. Воно, здається, так, хтось там не отримує зарплату. 113 мільйонів люди мають отримати, відповідно, вони підуть потратять. На ринки, в магазини куплять подарунки, куплять продукти харчування, підприємець заробить гроші, сплатить своїм працівникам, піде, сплатить податки. Знову ці податки прийдуть до нас. Якщо ми не заплатили зарплату,
Ми повністю перериваємо цикл. Грошей нема, наступний місяць. Нема податків, люди не мають з чим йти в магазин. Ще 2-3 місяці потягнемо за рахунок резервів, а потім повний колапс. Жодного економічного руху відбуватися не буде і затягнемося в кризу на 3-4 місяці, може півроку без виплати заробітної плати. Зараз на сесії повинен бути хтось з представників казначейства доповідати по ситуації, яка є на сьогоднішній день з розрахунками. Тому теж неприємна ситуація. І ще одна дуже болюча проблема, яка протягом року існувала, це повернення ПДВ нашим підприємствам і організаціям, підприємцям, які працюють, здійснюють підприємницьку діяльність на території області. На сьогоднішній день заборгованість по податку на додану вартість становить уже 380 мільйонів гривень. Такої суми навіть 386-800 у нас в області не було. І найбільш прикро те, що основні фірми, які мають ПДВ отримати, це імпортери, експортери, підприємства з іноземними інвестиціями. Такі фірми, які мають добре ім'я, це і Українська побутова техніка, і Тайко Електронікс, і Даноша, і трошки менші підприємства, які вже ми рік просили їх цілий, щоб вони працювали, якось потерпіли, ми будемо допомагати їм. На жаль, коштів вони не отримали. І мова сьогодні вже не йде про розширення виробництва, про збільшення інвестицій. Мова сьогодні йде про перенесення даних підприємств. Поки що, правда, дякувати Богу, не всіх, але деяких підприємств заявляють про виїзд з території області, з території України. Тому що правила гри для бізнесу на сьогоднішній день не прозорі. ПДВ не повертають, податки наперед сплачувати вимагають і так далі. Тому 29 грудня така невесела картина у нас виглядає по області. Але ми будемо працювати день і ніч, щоб максимально зробити все можливе, щоб люди отримали хоча б заробітну плату.